Хочете цікавий факт? Улюблена всіма нами полуниця може давати врожай не лише влітку, а й цілий рік. Досягнути цього можна, якщо посадити на ділянці сорти різного терміну дозрівання. Вітаю! Мене звати Таїсія Басаріна. І сьогодні я розповім вам все, що потрібно знати про найпопулярніші сорти полуниці, які достигають найраніше. Гайда! Ранні сорти полуниці чудово підходять як для досвідчених садівників, так і для тих, хто лише розпочинає цю справу. Посадка розсади відбувається переважно з березня по травень. У цей час ґрунт максимально насичений вологою. Теплих сонячних днів достатньо для гарного проживання полуниці. У південних регіонах висаджувати її починають уже в перших числах березня або навіть раніше. На сьогодні найпопулярнішими сортами полуниці є такі красуні, як Альба, Ольвія, Хоней та Клері. Познайомимося з ними ближче. Альба – це один з найбільш ранніх сортів полуниці, який може витримати весняні заморозки без втрати квіток. З одного куща можна зібрати більше кілограма смачних ягід. Альба любить вологу, невибаглива в догляді та сійка до комах шкідників. Цей сорт приносить плоди вже на наступний рік після висаджування, що дуже швидко. Вже потекла слинка від такої смакоти, правда ж? Плодоношення наступного сорту Ольвії розпочинається в період з 15 по 25 травня. Це унікальний наш рідний сорт, бо виведений в Україні. Її ягоди блискучі, солодкі, з ніжним ароматом. Вона ідеально підходить для продажу та перевезень завдяки довгому терміну зберігання, а кущики невеличкі та акуратні. Хоней або Хонейо – ще один суперранній сорт, родом з Голландії. Садівники кажуть, якщо оцінювати сорт за п'ятибальною системою, він отримав би тверду п'ятірку. Цей сорт вважається одним з найкращих. Його кущі міцні, щільні та високі. Ягоди можна впізнати за насиченим темним кольором і тупим кінчиком. І ще одна цікава особливість – цей сорт практично не має аромату. Ще одним важливим фактом про Хоней є те, що ближче до кінця періоду плодоношення ягоди дрібнішають. Але не варто засмучуватися, адже в той же час смак стає більш насиченим, хоча, здавалося, куди ще смачніше. Сорт із поетичним ім'ям Клері прийшов до нас з Італії. Її ягоди при дозріванні мають темно-червоний колір. Вона чудово підходить для заморозки, консервування, ну і, звісно, для вживання в свіжому вигляді. Вона популярна серед підприємців, тому що дуже швидко родить. З одного гектара можна зібрати близько 10 тонн клері. Ще вона не вимагає ретельного догляду і стійка до морозів. Ну просто ідеальний сорт. Це все найперші ягоди в сезоні, які масово скуповують українці, бо скучили за свіжими ягодами. Але варто уважно її обирати, щоб не засмутитися через тверду, нестиглу полуницю вдома. Наприклад, якщо полуниця дуже міцна на вигляд, це означає, що вона була рано зірвана і її обробляли різними хімікатами для дозрівання. Ягоди полуниці зачаровують своїм неповторним смаком і ароматом, а сучасні сорти мають неймовірно широкий асортимент.
Отож, обирайте свій улюблений сорт і смакуйте такою неймовірно смачною полуницею. А з вами була Таїсія Басаргіна. Па-па-па-па!